Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Йдемо далі. Щойно ми подивилися фрагмент з концерту «Кримський дім об'єднує серця». Концерт відбувся минулого тижня у Кримському домі в Києві. Вітаємо в нашій студії гостя. Це Алім Аліїв, програмний директор Кримського дому. І, напевно, розпочнемо з цього концерту, тому що взагалі відомий, дуже чудовий музикант Енвер Ізмайлов був присутній і дав концерт, хоча робить це він дуже рідко. І концерт, ми знаємо, цей був теж з благодійною метою організований. Що відбувалося і хто був залучений? Власне, ми вже вдруге за ці півтора роки провели такий фестиваль «Кримський дім об'єднує серця». Минулого року ми робили Open Air, а цього разу ми вирішили змінити трошки формат і спробувати зробити джазовий такий концерт. І запросили Айсіль Баліч, співачку, відому джазову співачку кримсько-татарську, Бенту Сіна Бікірова і Енвера Ізмайлова. І, очевидно, окрім того, щоб отримати це естетичне задоволення, ми ще й мали мету зібрати трошки допомоги для наших дітей-політв'язнів в Криму. І ми зібрали трошки більше 33 тисяч гривень, і вже ці гроші передали в фонд. Ця проблема нікуди не зникає, і абсолютно, варто про це абсолютно пам'ятати. І це навіть, знаєте, було не питання, скільки грошей ми б зібрали під час цього концерту, а питання висвітлення цієї теми. Бо, на жаль, все більше і більше дітей залишається без своїх татів, бо тати зараз перебувають за абсолютно політично вмотивованими справами за ґратами. Переслідуються, на жаль. Ми теж про це знаємо. Цього тижня говорили з Іскандером Борієвим. Він нам розповідав про твори, які писали діти політичних в'язнів. І теж ця інформація лунатиме на різних міжнародних майданчиках. Тобто в такий спосіб теж можна привертати увагу до цієї проблеми. І знаємо, що життя Кримського дому є насправді дуже насиченим. У вас низка конкурсів, вечорів, концертів, і постійно є оновлення, і афіша є. Ми в одному з наших попередніх ефірів говорили про літературний конкурс «Інжир», і саме зараз він вже добігає завершення. Да, розкажіть нам про нього, будь ласка. Залишається, власне, пару годин ще, коли люди можуть встигнути в останній вагон і відправити свої роботи. Ви знаєте, завтра вже ми скажемо більш-менш точні цифри, скільки авторів подалось. Але я вже можу сказати, що це більше 120 авторів. Тобто це величезна цифра людей, які подавались. І так, за географію, це не тільки Україна, це не тільки Крим, а ще я знаю, що є Європа, що є Туреччина. Тобто, люди... З різних куточків світу. Так, да, це дуже приємно, що люди, наші письменники, поети, поетеси таку увагу до конкурсу приділили. І надсилали свої творчі роботи якісь, власне, так? Це були переклади, це була проза, це була поезія. І завтра вже, я ж кажу, точно будемо знати, яка кількість людей, але от те, що це так, я вважаю, що успішно зараз тепер головна увага до журі, щоб вона встигла прочитати ці всі твори і визначити переможців. Очевидно. Чи будете робити якийсь фінальний захід в межах цього літературного Там конкурсу? Там мусимо, очевидно, ми маємо найкращі роботи, найкращих учасників нагородити. Це не тільки там фінансова нагорода, це ми готуємо таке нагородження з статуетками, з далі виданням книги і участю на літературних майданчиках. І, до речі, чи були обмежені в тематиці учасники, чи будь-яка тематика приймалася і ще 2 години приймається? Конкурс білінгвінальний. І люди, які писали українською мовою, тематика це була абсолютно тематика Криму. А люди, які писали кримсько-татарською мовою, не обмежували тематику, бо воно вже дуже сильно корелює з тим, що це людина з Криму. І відповідно з Криму теж надсилали свої роботи. Так. На щастя, ми отримали достатньо. Сьогодні знаємо, що теж насичений вечір у Кримському домі. Що буде відбуватися? Власне, сьогодні ми відкриваємо
Криму, виставку плакатів переможців Бієнале довіри, який проходив декілька тижнів тому у Львові. І це теж міжнародний конкурс. І в Києві, власне, в Кримському домі ці роботи представимо. Знаєте, взагалі питання довіри, довіри в суспільстві, довіри між людьми, довіри до владних інституцій – це тема, яку ми постійно обговорюємо. Та? І в той час, коли в нас багато зневіри, така довіра і такі речі допомагають нам, знаєте, знаходити ці місточки, щоб будувати це здорове громадянське суспільство. Виставка, тобто це чиїсь роботи, так? Це роботи, я знаю, що, здається, близько 500 робот надійшло. В Кримському домі представлені 32 найкращі роботи. Плюс роботи переможців. Так? Окрім того, сьогодні в нас разом з пен-клубом ми проводимо дискусію про пропаганду і ЗМІ, яким чином це в українському інформаційному просторі, як на це впливає і яким чином з цим боротись. Це дуже цікава тема, особливо ми пам'ятаємо про передвиборчий рік і що низка викликів існує наразі і вже вони з'являються і вже інформацію дуже прискіпливо потрібно перевіряти і критично осмислювати, на що спрямовані такі дискусії, тобто чи залучена туди безпосередньо кримська тематика, чи говорите ви і будете говорити в контексті Криму безпосередньо і кримських питань? Знаєте, коли я йшов до Кримського дому, я говорив, що, власне, для нас важливо, щоб Кримський дім не був таким центром умовного гетто, куди приходили, там жаліли людей, жаліли кримських татар, мешканців Криму і все. Для нас важливо було, щоб це було місцем генерації нових ідей, нових сенсів. І, власне, через такі події, коли ми залучаємо дуже різних авторитетних спікерів, не тільки українських, а й міжнародних, а от Кримський дім стає таким, знаєте, хабом, де, очевидно, коли ти приходиш до нас, то кожен куточок Кримського дому, він просякнутий цим кримським духом. І, очевидно, в контексті будь-якої теми, яка б, можливо, б не здавалась би напряму пов'язана з Кримом, там, очевидно, кримське питання буде завжди розглядатися. Хто запрошений на цю дискусію сьогодні? Сьогодні в нас буде і журналіст Віталій Портніков, і Павло Казарін, і медіаекспертка Наталія Лігачова, і, власне, наші колеги з VoxCheck, які перевіряють інформацію. На маніпуляції. На маніпуляцію. Також приїде, щоб відкрити виставку, вже, напевно, така мистецька легенда Маріки Вашішан. Це людина, яка створила у Львові Дзигу, мистецьке об'єднання Дзига. І от такою великою, дуже інтелектуально насиченою компанією ми проведемо сьогодні вечір Хеллоуіна. І, до речі, на вашу думку, чи достатньо в Україні взагалі, якщо говорити про такі майданчики, в яких можуть бути розглянуті, генеровані різні ідеї, так, можуть бути навіть знайдені якісь містки порозуміння між людьми, так, і чи достатньо таких майданчиків наразі в Україні? І чому саме от на цей фокус ви спрямовуєте свою діяльність? Знаєте, насправді, як на мене, то майданчиків взагалі, якщо тему Криму брати, на жаль, їх дуже мало. Але якщо брати взагалі тему довіри, побудови громадянського суспільства, то таких публічних постійних майданчиків у нас небагато. Тому ми вирішили стати одним з таких майданчиків, очевидно. Да, для того, щоб і привертати увагу до кримської тематики, включати кримську тематику в інтелектуальний загальноукраїнський дискурс. І, ви знаєте, це дуже важливо, щоб люди, які в Криму живуть, які виїхали сюди, в нас оці інтелектуальні зв'язки, культурні зв'язки, там просвітницькі зв'язки були, ставали набагато такими грубшими, набагато товстішими. Та? І це важливо в плані розбудови громадянського суспільства безпосередньо на півострові. І в контексті, наприклад, інформації, так, і тієї інформації, яка оприлюднюється в засобах масової інформації, знову ж таки, в Україні, у загальноукраїнських ЗМІ, чи мало би бути, на вашу думку, кримських історій, кримської тематики, кримських новин більше?
очевидно, і в першу чергу не в кримських медіа. Бо кримські медіа... Такі як Чорноморка. Як Чорноморка, очевидно. Ви дуже добре розумієтесь в темі, ви ретранслюєте настрої. Але якщо говорити про загальноукраїнські медіа, то вони, ретранслюючи кримську тему, досягатимуть набагато ширшої аудиторії. До людей, які не будуть навіть там до цього моменту гадки мати, що там є в Криму, що там є, виявляються політв'язні, що окрім Сенцова є ще 70 імен, та, як абсолютно, мінімум. Та. І що навіть Сенцов є, да, бо деякі люди деякі не люди знають. Досі цього не знають, на жаль. І тому, очевидно, цю тематику варто тримати. І коли медіа розповідають через історії конкретних людей, от, як на мене, це дуже добрий такий привід розповідати про Крим через конкретну людину, через конкретну спільноту, що відбувається. Та? І це набагато ближче потім людям, які навіть не зіштовхувалися з темою окупації чи війни. Підтримка родин політичних в'язнів – теж досить важливе питання. І час від часу ви організовуєте концерти. Ось, наприклад, як фрагмент ми бачили сьогодні, шматочок виступу. Так, чи заплановані якісь теж подібні концерти на майбутнє? І взагалі для тих глядачів, наприклад, які охоче би допомогли адресно комусь, так, як можна це зробити? Власне, очевидно, ми такі концерти, взагалі події такі організовуємо, ми робимо благодійний продаж книг, наприклад, які видавало і видає Кримський дім, чи на презентаціях, на дискусіях тих самих, ми завжди ставимо скриньку, і все те, що є, ми це передаємо в Крим родинам. А навіть з продажу книг, як Мустафа Джемілів «Незламний», частину грошей ми передавали теж на півострів. Так? Друга важлива річ, про яку ви запитали, яким чином передавати. Та? Окрім того, що є такі події, як в нас, є і благодійні рахунки, які громадські організації, наші партнерські, і Кримсос, і ЦГС, і там організація, яку очолює Ольга Скрипник, та, от, власне, Кримська правозахисна група, вони всі збирають цю допомогу і передають. Це важливо. Тут головне просто знати, до якої організації звернутися, тому що з цим у нас так само можуть бути проблеми. Є низка фейкових організацій, але важливо говорити, власне, куди можна звернутися. Ті, які я назвав, в мене є особиста довіра. Ми багато працюємо з ними. Якщо людина не знайде, вона завжди може звернутися до нас, і ми підкажемо, куди звернутися з будь-якої там кримської тематики. І ця проблема, на жаль, і надалі актуальна. З якими ще викликами стикаються сім'ї політичних в'язнів, які наразі перебувають в Криму? Власне, я сподіваюся, що от запрацює цей закон щодо політв'язнів, коли сім'ї і родини матимуть змогу... соціальний захист. Да, захист і... Та банально адвокатів вони б держава змогла би їм оплачувати. Держава частково це робить, але не в такому повному обсязі. Та а люди збираються, ці гроші несуть в родини, та, і дуже сильно допомагає суспільство і спільнота. Це будемо важливо сподіватися, що наше суспільство теж допомагатиме і буде таким одним цілим у цьому, принаймні, питанні і в тому, що залежить від суспільства. Дякуємо вам абсолютно за розмову. Алім Алів, програмний директор Кримського дому, був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». І на цьому ми вже завершуємо наш випуск. Безпекові виклики сучасної України та заходи в Кримському домі в Києві. Такі теми ми обговорили сьогодні з гостями нашої студії. Побачимося вже завтра традиційно о 16-й годині у програмі «Важливо про». До зустрічі.